Росіяни, ймовірно, захопили Соледар, припускають в Американському інституті дослідження війни. У звіті зазначається, що російські сили контролюють більшу частину, якщо не всю територію Соледара, і їм, вочевидь, вдалося витіснити українські війська із західних околиць міста. Утім, цю інформацію не підтверджує ні Пентагон, ні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вранці вона заявила, що наші захисники в Соледарі все ще намагаються втримати оборону. За її словами, ніч в місті була гарячою, тривали бої. Ворог кинув ледь не всі основні сили на Донецький напрям та підтримує високу інтенсивність наступу. Маляр зазначила, що це складний етап війни, але Україна безсумнівно переможе. Ворог не припиняє обстрілювати Харківщину. У Куп'янську росіяни пошкодили 5-поверховий житловий будинок та приватні будинки і господарчі споруди. Поранення отримав пенсіонер, він у стані середньої тяжкості. У дворічній Куп'янського району був поранений чоловік 68 років, стан середньої тяжкості. Не припиняються удари по Нікопольщині. Вранці росіяни скерували на район свою важку артилерію. Прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди, на щастя, не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються. На цих супутникових знімках техніка, яку Білорусь тягнула до кордону з Україною. Добре видно дивізіон із 9 одиниць зенітно-ракетних комплексів С-300-400, які, як стверджують аналітики, перебувають там уже тривалий час, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер», вантажні машини і кілька радарів. Білоруський «Гаюн» зазначає, що свіжі супутникові знімки вкотре підтверджують, що на аеродромі Зябрівка продовжує розташовуватися база Збройних сил Росії. Завершимо позитивом. 114 130, саме стільки путінських солдатів вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 740 окупантів. Далі буде.